У перший змагальний день серед чоловіків на килим вийшли більше сотні борців 4 вагових категорій. Розпочали з найлегших. Достроково переміг у сутичці 21-річний Тарас Маркович із Києва. Із суперником, розповів, він знайомий з дитинства, тож знає всі його слабкі місця. Все дуже просто. Тренування, тренування, ще раз тренування, наработка техніки і все. І якби я знаю, що спортсмен цей Остапенко, він пасивний. Пасивна в нього боротьба, так я старався мене травмовувати голеностоп і коліно, то я старався достроково виграти якомога швидше, щоб менше сил потратити і на наступну вже сутичку налаштовуватись. Хмельницьку область у чоловічій боротьбі першими представили молодші спортсмени. Для них чемпіонат не задався. Однолітки Андрій Нугуманов і Владислав Герелей програли в першій сутичці. Зокрема, через нестачу досвіду, пояснили тренери. Надії ж вони покладають на старших важковаговиків. Вони змагатимуться 10 лютого. Серед них є чимало титулованих борців. Це призери чемпіонатів України, це Павло Грохольський, Андрій Матейко будуть боротися, представляти честь нашої області. Такі, і ми сподіваємося, що ці хлопці можуть показати якийсь результат, може десь війти в призи, може і фінал. Збірну Хмельниччини для участі у всеукраїнських змаганнях сформували за результатами обласних. До її складу увійшли 20 спортсменів. Ті, хто виграє чемпіонат України, матимуть можливість захищати честь країни на чемпіонаті Європи. Він запланований на березень в Угорщині. Якщо в чоловіків усе попереду, то з жінками вже все зрозуміло. До складу національної збірної увійшли борчині з Львівщини, їх більшість, а також з Херсонської та Івано-Франківської областей. З Хмельниччини там немає жодної спортсменки, проте троє з 4 наших борчинь стали призерками чемпіонату України. Це Дар'я Сич, 55 кілограм, третє місце. Це Кристина Шестацька, 75 кілограм, третє місце. І це Аня Урода, 69 кілограм, теж третє місце. Україну на чемпіонаті Європи представлятимуть 16 спортсменів. Усі, хто переможе на вітчизняному чемпіонаті. У нас діє спортивний принцип. Автоматично ніхто не поїде на чемпіонат Європи. Тому ми проводимо тут соревнування. Всі повинні участвувати в цих відборочних соревнованнях, і чемпіони поїдуть на чемпіонат Європи. У нас, так як у нас 8 вісових категорій, то, звісно, на чемпіонат Європи поїде 8 спортсменів серед чоловіків і 8 серед жінок. Чемпіонат України з вільної боротьби у Хмельницькому завершиться 10 лютого. Ярослава Антушевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.